Млину в селі Чорниво, де який для дослідження Амадоки обрали першим, більше 150 років. Всередині 19 століття його будували як водяний млин на березі річки Чорноводки, що протікає селом. В селах сучасної городоцької громади саме на цій річці було побудовано 7 млинів. Зберігся до наших часів лише цей, розповідає мельник Володимир Рогань. Як я став вже 21 рік пішли, 2 лютого я став, то таке, що до 2 лютого трошу ночі я робив. До того. Зарані до 2-3 ночі. Прийду додому і знову. Ніби прийме комбу. А зараз як? 2 дні на тиждень. Прийду рано, там є хтось, є. Нема нікого, пішов додому. Нині під час періоду жнив люди несуть молоте зерно, що отримали з поїв. Володимир Рогань каже, молодь в селі млином не цікавиться, тому не знає, кому передаватиме в майбутньому своє ремесло. Сама будівля зараз потребує ремонту, каже чорнивіцький староста Віктор Пшонко. В цьому році допомогли місцеві благодійники. Надав 200 листків шифера, і ми практично в планах було поміняти шифер на цьому млині цього року. Ми мали ще докупити деревину і мали його накривати. Відколи нас інвестори взяли землі, люди почали на паї брати муку. І з тих пір якби, потреба зменшилася в цій муці, яку наш млин переробляв. Млин у Чорниводах для програми вирішили обрати першим, тому що спочатку проєкт «Амадока» хотіли спрямувати на дослідження млинів, розповідає автор ідеї, заступник начальника відділу культури та туризму Городоцької міськради Сергій Щур. Коли ми попали в Чорниводи для випуску, для підготовки першої програми, вийшло, що у нас все ніби тут зібралося. І є млин, і є річка. І все це, ця тема з водою, вона співпала з таємничою темою так Амадока. В межах проєкту, каже Сергій Щур, досліджуватимуть історичні об'єкти, місцеві промисли та крафтову продукцію Городоччини. Загалом планують зняти 20 серій програми. Назва Амадока, говорить автор ідеї, походить від озера, яке зобразили середньовічні картографи на території Поділля та Волині. Сучасні дослідники не підтверджують існування Амадоки, але легендами, оповитими навколо таємничого озера, автори ідеї вирішили скористатися для популяризації туризму на Городоччині. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.